Так, ось прийшли наші улюблені футболісти. А в нас наступна тема – це нормальні підгрупи. Стандартний жарт на тему, що якщо одні групи є нормальними, то інші відповідно ненормальні, але ми знаємо, що вони просто паранормальні. От, відповідно, їх дослідження викликає певні явища. Так, що таке нормальна підгрупа? Якщо брати точне значення, якщо у вас, ну, знову, є якась група, і її підгрупа H називається нормальною підгрупою, якщо виконується така проста умова. Ну, по-перше, H є просто підгрупа. От. І по-друге, якщо вас не обманювати, для... Ну, коротше, я запишу це ось так. Якщо ви G умножите на всі елементи H, результат умножити на G в мінус перший, ви не вийдете за межі. То іншими словами, що для будь-якого елементу G з групи G існує такий елемент H. Та що існує? Так. І для будь-якого елементу H з групи H елемент G помножити на H помножити на G мінус перший всередині цієї підгрупи. Оцей факт, він позначається спеціальним символом, який я буду використовувати. Так, пам'ятаєте, підгрупа позначалась просто символом менше. Так? А тут, типу, замкнене менше. Да? От. Значить, ну що тут одразу можна сказати? Значить, якщо група G А була, і відповідно множення наше комутує, то ви завжди можете поміняти місцями G мінус перший H і скоротити G. Так? Тому в абелової групи абсолютно всі підгрупи нормальні. От. А в неабелових не всі. Значить, це треба пам'ятати. Давайте ми це зафіксуємо, так? Неабелевих підгрупа може бути нормальною, може бути не пробіл нормальною. От. І їх, власне, баланс серед множини усіх підгруп, він всілякий може бути. Є навіть приклади таких груп, які самі по собі ну, неабелі, да, не комутативні. От. Але всі їх підгрупи є абелевими, відповідно, вони там нормальні. От. Так. Давайте одразу теорему зафігачимо. Так, теорема. Критерії нормальності. Наступні три твердження еквівалентні, так? Ну, значить, класичний критерій в матані, да, вам дається декілька означень, потім кажуть, вони всі еквівалентні. От, тобто з будь-якого випливає будь-яке інше. Значить, перше, у вас H є нормальною підгрупою G. Друге, бачите, ми тут в означенні покладали «включається», насправді дорівнює. Тобто для будь-якого елементу G з групи G множина G помножити на H помножити на G мінус перший точнісінько співпадає з H.
От. І третє. Для будь-якого елементу G його ліві і праві класи суміжності однакові. Так. Для ця множина – це буде лівий клас суміжності відносно підгрупи H, ця множина – це правий клас суміжності відносно підгрупи H. От. І якщо H – нормальна підгрупа, то вони просто це дві однакові множини. Тобто, що ви зліва берете конгруентність, що справа конгруентність, нічого не змінюється. От. Це не означає, що там елементи типу в одному порядку розташовані. От. Елементи можуть бути в різному порядку розташовані, якщо ви множите G на усі елементи H в якомусь порядку. Але множини співпадають. Так, ну що сказати? Ну, те, що друге і третє це одне і те саме, я думаю, ви без мене бачите. Ну, берете, множите справа на G. Тут скорочується і одержується ось це. Да? Тобто фактично нам достатньо показати, що, скажімо, перший і другий еквівалент. Так, з цього буде випливати, що і третій теж буде еквівалент. Ну, давайте, давайте, подивимося. Так, ну що, що ми скажемо? Що, ну, давайте, що там, з першого виведемо друге, так? Значить, нам за означенням відомо, що для довільного елементу G у вас GH, G в мінус першому, є підмножина H. Якщо доведемо, що навпаки, ну, власне, все, довели те, що нам потрібно. Ось. Що H буде підмноженою. Вже аж вже вбився. Так, і що ж ми для цього робимо? Що нам каже конспект? Значить, якщо у вас виконується ось така шняга, це означає, що для довільного елементу H з H великого існує такий елемент H3 з H великого, що GH, G мінус 1 співпадає з H3. Тому що сказано, що ця штука це теж елемент множини H. Да. Згодні? Окей. Ще тепер нам треба взяти якийсь елемент звідси і показати, що він теж буде належати цій групі. Так, тобто якийсь. Хоч нам треба це вивернути на наізнанку, на виворіт. Так, значить, що кажемо мені конспект? Вчора це було очевидно. Чого не сумнівалося, так? Так. Так, ну давайте спробуємо тепер сюди. Воно повинно бути справді очевидно, але я щось тут просто зараз, так? Значить, що нам потрібно довести? Що для довільного елементу H з H існує такий елемент H' з GH, G мінус першому. Так? Що? А, ні, навіть вставлю. Так, що H буде дорівнювати G, H, G мінус першому. Так? От. І що я кажу? Покладемо H', який дорівнює G мінус першому, помножити на H, помножити на G, ну, на G просто. Тоді я стверджую,
що H-штрих належить під групі H. Чому я це стверджую? Тому що нам сказано, що для будь-якого елементу G, ну, виконується така спільна. Зі штрихами вас запутує. Давайте зазначення. Да? Для будь-якого елементу G, якщо ви зробите G, H, G, мінус 1, одержите елемент з H. Значить, раз для будь-якого елементу G, значить для G в мінус 1 також. Тому якщо ви взяли елемент з підгрупи H, зробили G, H, G в мінус 1, тільки не G, а G в мінус 1, то ви одержите елемент з H. Тому H' – це елемент з нашої підгрупи H. Далі. Підставимо його сюди. Значить, якщо ви G помножите на H' помножите на G в мінус 1, то це буде що? G, G в мінус 1, H, G в мінус 1, так, G на G в мінус 1. Ось так, напишемо, так? Потім за асоціативністю тут це розкриваєте. Бачите, тут G на G в мінус 1, а тут G на G в мінус 1. Да? Ну, все скорочується. І залишається просто H. Тому ось цей елемент, да, це є фактично розв'язок. Ось цього рівня. Так? От. Коли я вам кажу, що вночі треба спати, я ж не просто так вам це кажу. От. Не повторюйте помилки старшого покоління. Спіть по ночах. Ось. Да, значить, тобто фактично ми що показали, що для будь-якого елементу H ви можете підігнати такий елемент H', який обчислюється ось таким чином. І це буде елемент конкретно з підгрупи H. От, такий, що H буде дорівнювати G, H', G, мінус 1. Тобто належить ось цій множині, фактично. От, і таким чином будь-який елемент з H буде належати цій підмножині. Що я завершую доведення, насправді. Давайте ще раз повторимо з самого початку. Да? Значить, що ми знаємо? Ми знаємо за означенням, так, що у вас ось ця штука є підмножиною H. Да? От, для будь-якого елементу G. Тобто для будь-якого елементу з H, якщо ви обчислите ось таку штуку, це буде елемент з H великого. Так? Окей. Беремо довільний елемент з H і дивимось, чи можна його представити ось таким чином, де G заданий вам елемент, а H штрих якийсь елемент підгрупи H. Ага, кажу я. Значить, можна H штрих обчислити ось таким чином. І тоді з нашої умови, з того, що H велика, це нормальна підгрупа, буде випливати, що цей елемент буде елементом H великого. І якщо його підставити в це співвідношення, то він точнісінько дасть вам H без штриха. Так. Тобто цей H' – це якраз от існуючий H', який нам потрібен, щоб це виконувалося. Так. От. І таким чином ми показуємо, що будь-який елемент групи H буде належати ось цій множині. Що в сукупності і завершує доведення? От. Ми показали, що якщо H нормальна, то тут замість включення можна поставити рівність. І все збережеться. Як довести зворотний бік? Ну, нехай у вас виконується ось ця штука, доведіть, що виконується ось ця штука. Якщо дві множини є в ні, то одна точно є підмноженою іншою, і навпаки це значення рівності множин. Так? Тобто, насправді, друга умова – це більш сувора умова, ніж перша, згідно нашого значення. Але ми довели, що вони еквівалентні, і, відповідно, далі можемо користуватись ось цим, як означенням нормальної підгрупи. Так. Ось. Да? Доходжаємось. Так, окей. Що нам дозволяє зробити нормальність нашої підгрупи? Якщо ми розглядаємо множину класів суміжності, в даному випадку вже не важливо лівих чи правих, тому що вони однакові. От. Ну, ми минулого разу, чи позаминулого вже не пам'ятаю,
А ми доводили, що це відношення конкурентності за підгрупою, воно утворює структуру фактор множини, власне, розбиття на класи суміжності, і це будуть рівнопотужні неперетинні підмножини. Так? От. Так от, якщо ваша підгрупа нормальна, то ці класи суміжності будуть утворювати групу. За цією самою операцією, ну точніше, за трішечки модифіковану операцію. Так. От зараз я про це пожалкую. Треба було спочатку витерти дошку, а потім триндіти. Так, добре. Розглянемо фактор множину. Так. Нехай це будуть ліві класи, бо ми ліві класи описували, так? Тобто всі можливі класи суміжності відносно підгрупи H. І на цій множині введемо операцію, яка, ну я використовую термін індукується, можна казати успадковується від групи G. Так? Тобто, яка буде працювати так. Взяли один клас суміжності, і якщо ви його множите на інший клас суміжності, це все одно, що ви просто перемножили ці два елементи і взяли відповідний клас суміжності. Тобто дуже просто. Є дві множини, взяли з кожної по представнику, перемножили, одержали третього представника, і у нього є свій клас суміжності, от він і повертається в якості операції. Результат. Тоді ось ця множина у всіх класів суміжності разом із цією введеною операцією є група. Яка називається фактор групи. Я тут ніде не пишу, що H це нормальна підгрупа, бо у нас тут усюди, в межах усього цього відео, H це нормальна підгрупа, так? Поточно треба. Якщо H є нормальною підгрупою, то ось ця структура з такою операцією, яку ми щойно ввели, є групою. Так, Окей. Чи є наша множина замкненою відносно даної операції? Ну, взяли два класи суміжності, перемножили, одержали клас суміжності. Замкнена, так? От. Чи є ця байда асоціативною? Ну, оскільки ви будете прив'язуватись до множення елементів, а множення елементів асоціативне, ну, значить, множення класів суміжності буде асоціативним. Чи є у вас нейтральна байда? Значить, замкненість нас запобудовує. Асоціативність успадковується. Нейтральний елемент. Що буде нейтральним елементом відносно операції на класах суміжності? Ну, очевидно, що це буде клас суміжності нейтрального елементу групи. Тому що ви множите на Е, і у вас нічого не відбувається. Як було G1H, так і залишається G1H, так? Тобто нейтральний клас суміжності це буде Е помножити на H. Але якщо ви щось помножите на Е, у вас нічого не зміниться. Тобто сама наша підгрупа в оцій. Я теж за вас дуже радий.
Я не хочу вікно зачиняти, бо і так задихнемося. От. Да, тобто сама наша підгрупа нормально виступає нейтральним елементом відносно цієї операції. Так, ну і обернений елемент. О. Як порахувати обернений клас суміжності відносно цієї операції? Да? Ну, вам треба взяти обернений елемент і помножити на h, так? Тому що потім, коли ви їх перемножите, ну, одержите, відповідно, є і нейтральний елемент. Так? Тобто, бачите, всі аксіоми групи виконуються. Все здається доведено, але тут коротше, прихована величезна свинюка. Подивіться на ці штуки, подивіться на ці міркування. Де ми взагалі використовували, що H це нормальна підгрупа? Тобто у нас ось всі ці міркування, які ми щойно сказали, вони будуть ну, власне, для довільної групи не обов'язково нормальної. От всі ці міркування працюють як належно. Так? Де свиня? Чому теорема каже, що тільки для нормальних це буде група? Відповідаю. Свиня в тому, що ми цю операцію ввели, а що це правильно побудована операція, не довели. Бо, ну, якщо у вас в класі суміжності в кожному по два елементи, берете перші два, перемножуєте, одержуєте один елемент, і він повертає один клас суміжності. Берете другі два, множите, а він вам повертає зовсім інший клас суміжності. Тобто у вас може стати, що ось таке означення є неоднозначним. І операція починає повертати, в залежності від того, які представники класів суміжності ви обираєте, буде повертати вам різні результати. Ну, відповідно, це буде не операція, а фігня якась. Так? Ну, математики не кажуть фігня якась, математики кажуть некоректно побудована операція. Да? Так от, головне в доведенні цієї теореми – це довести, що ця операція коректно побудована. І тоді вже можна ось це все використовувати безпосередньо. Так? Ну, давайте доведемо, що ця операція коректно побудована. Так, що нам фактично для цього треба довести? Що якщо у вас взяти довільного представника з цього класу суміжності і довільного представника з цього класу суміжності, то обов'язково в результаті вийде якийсь елемент одного і того самого класу суміжності. Так, тільки я не пам'ятаю, як я буду функціонувати. Добре. Значить, що ми доведемо? Що якщо взяли ми А1, яке еквівалентно А2, да? Тобто з одного класу суміжності фактично. Якщо взяли Б1 і Б2 з іншого якогось класу суміжності, от, то А1, Б1 і А2, Б2 будуть з одного класу суміжності. Так. Ну, знову беремо означення. Так. Що нам каже означення? Що у вас А1 еквівалентно А2, якщо існує якийсь елемент HA з нашої підгрупи H, що А1 дорівнює HA помножити на А2. Так. Ну і так само B1 еквівалентно B2, якщо існує якийсь інший елемент HB, що B1 дорівнює HB помножити на B2. Так, окей, тепер помножимо А1 на B1. І що ми бачимо? Що це буде HA помножити на A2 помножити на HB помножити на B2. І це
звісно, хочеться переставити місцями, тоді все доведено. Але не можна, тому що маса група не комутативна в загальному випадку. Так, вони можуть міняти місцями елементи. От. І тому для ненормальних груп, власне, ця рівність не виконується. Там. Тобто показати цю штуку, ну, можна контрпритули просто побудувати і все в багатьох випадках. А для нормальних груп, що ми кажемо? То скільки в нас H нормальна, то у вас А2 помножити на H співпадає з H помножити на А2. Ліві і праві класи суміжності співпадають для кожного елементу. Так? І тому елемент А2 помножити на HB, це елемент цієї множини, да, буде дорівнювати якомусь іншому елементу HC помножити на А2. Так, тобто випливає, що у вас існує такий елемент HC, що А2 помножити на HB, да, дорівнює HC помножити на А2. Тут я ж трішки крушив момент. Ще раз. З цього не випливає, що ви можете поміняти місцями елементи. Не випливає. Елементи різні. От. Але для кожного елемента, який стоїть справа, можна знайти елемент, який буде стояти зліва. І замінити елементи. І рівність при цьому збережеться. Це умова нормальності. От. Ну і тоді що? Тоді ми тут ставимо, як ви любите, дорівнюємо дужечку. І кажемо, що це буде відповідно HA помножити на HC, помножити на A2, помножити на B2. Ну, а HA помножити на HC, очевидно, це елемент з підгрупи H. От. І тоді в нас виконується умова конгруентності за підгрупою. Да, що існує такий елемент за, що ви можете його зліва і одержити те, що у вас є. Ще раз. Ключове, що нам ось тут треба поміняти місцями два елемента, для довільної підгрупи ви цього не можете зробити. В абелевих групах нема проблем. Множення комутативне, робіть, що хочете. Да? В неабелевих ми користуємося тим, що ця байда – це нормальна підгрупа. І відповідно ви можете не переставляти елементи, а шукати заміну. Да. Одного елементу H на інший елемент H, який збереже таку рівність. Така заміна буде. Тому що ці дві множини співпадають. Ось. Тому ми цим беремо і користуємося. І воно все схлапується і доводиться. Ось. От. Відповідно, ми показали тепер, що які б ви не взяли представники з цих двох класів суміжності і не перемножили, от, результат буде завжди належати одному і тому самому класу суміжності. І це робить цю операцію коректною. Це дозволяє вам звузити вашу операцію з групи на множину класів суміжності. І, відповідно, вона утворює фактор групу, яка складається виключно з класів суміжності. От. І робити можна. Так. Так, ну тут наслідки якісь. Так. Ну, наслідок насправді тут єдиний. Так. Який порядок буде мати фактор група? Ну, що фактор група складається з класів суміжності? Є порядок. Це кількість класів суміжності. Бачите, тут ділення і тут ділення. От, відповідно, це буде порядок групи G розділити на порядок групи H. От. От. А щоб далі викритити дивовижний фундаментальний результат, пов'язаний зі структурою фактор групи, мені доведеться ввести ще приблизно мільярд термінів, яким я присвячу наступний шматок лекції. Так, тут
Чи є у вас питання? Це перше, де ти соціальний. Ну все, зараз пауза.